Доброго вечора, шановні телеглядачі. В студії сьогодні працює Юрій Крисак. У нас є гість. Це Ігор Іванович Свирідов, директор державного підприємства «Служба місцевих автомобільних доріг та будівництва у Волинській області». Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Ви знаєте, наша програма взагалі, вона профілюється як програма по аналізу і своєрідній комунікації між громадою Волині і владою. І це не стосується виключно там виконавчої влади. Ми намагаємося запрошувати сюди представників депутатського корпусу Волинської обласної ради, міської ради і в тому числі виконавчої влади. Не так давно, у лютому місяці, було створено нове державне підприємство. І відповідно до розпорядження номер 60 голови Волинської обласної державної адміністрації Юрія Погуляйка, власне, ми отримали нове державне підприємство, яке в своїх повноваженнях має досить цікавий елемент – це дороги, так, наскільки я розумію. І, звичайно, багатьох починає це цікавити. Ну, зазвичай, коли говорять про корупцію, то говорять – це дороги, це будівництво. Ну, десь соціальна сфера, якщо можна, ну, на жаль, можливо, і на щастя, що такий експеримент, який вже відбувся в обласній державній адміністрації, от сьогодні звільнив голова адміністрації одного із чиновників, який спробував на соціалці якось себе повести некоректно. Вчора. Тобто це знову ж таки до честі голови обласної державної адміністрації, бо можна було по-різному обстоювати, сказати, та ні, там все було добре. Навряд, не все добре. Тому наша програма, от сьогодні ми спробуємо поговорити з вами, познайомитись, власне. Ви очолюєте ви очолюєте державне підприємство, яке в засновниках є обласна державна адміністрація. І природно сьогодні, я думаю, нам багато буде про що поговорити, адже нам буде цікаво зрозуміти, як буде розвиватися оте велике будівництво на Волині, яке анонсовано урядом ще, мабуть, рік тому. І всі очікують, літо прийшло, як же ми будемо що будувати. І якщо буквально перше запитаннячко для знайомства, коротенько, от віхи трудової такої історії, що пригадується, де народилися, яка освіта базова і коротенько досвід роботи в таких, скажімо, структурах, які мають пряме відношення до комунального господарства. Да? Я розумію, дякую за запитання. Знаєте, ви так перескочили з підприємства на... Це був вступ. На власність. Це було вступ, на особу. На особисті, так. Да. Ви знаєте, я ніколи не скривав, я навіть цим пишаюсь, що я є виходцем зі Сходу. Я народився в місті Донецьк, це на Сході, хто не знає. Та всі знають. Всі знають, да. Ну, зараз, на жаль, вже всі зараз, знають. На жаль, там такі відбуваються події, що це таке колись було дуже славне і добре місто, а зараз це таке, знаєте, ну, ми зараз не про Донецьк, а про підприємство. Да? От, зараз мені 50 років, от всі свої там 43-44 роки я прожив в Донецьку, працював, займався різними питаннями, починаючи з комунальних питань, це вода, тепло, дороги, комунальні дороги там, і різні підприємства, які я очолював і в яких я працював, це підприємства, які займалися інженірингами питаннями, це були питання, які ми вирішили в тому числі і в комунальних підприємствах, це Донецький водоканал, Донецька тепломережа. До речі, Донецька тепломережа, вона до подій цих 14-го року, це була одна із передових тепломереж, тому що команда, яка працювала на тому підприємстві і з тим підприємством, вона, ця команда, вона привозила, ну, я був в складі цієї команди, звичайно, ми привозили всі передові такі технології, все, що можна було взяти там. Ми їздили спеціально по там, Німеччина, Чехія, Франція,
це підприємства французькі, німецькі і чеські, з якими ми співпрацювали, з якими в нас були спільні проєкти, які ми реалізували там в Донецьку і по водоканалу також. Французька компанія «Ольвія», ми з нею співпрацювали. Наприклад, там в чеській Остраві ми навіть там майже прописалися, ми були, я не знаю, ну, скільки разів, я навіть там пальців не вистачить, скільки разів ми були в цій Остраві. І все, що є найкращого в підприємствах цих комунальних, французьких, чеських там і інших, ми, звичайно, привозили до Донецька і намагалися втілити це все в структурах водоканалу, теплових мереж, ЖКГ Донецького там, і, ну, і так далі. От. Потім, що вас ще цікавить? Ну, за освітою ви хто? От, у вас по... За освітою? Да. Перша освіта в мене – це юридична освіта. Я юрист. Юрист, да. Друга освіта – економічна. Я закінчив інститут там, фінансово, фінанси і там, аудит? Ні, аудит, фінанси і кредит, я вже не пам'ятаю, як це точно, ну, фінанси. Як звучало, так. Да, як це точно звучало. От третя освіта – це в мене кандидатська ступінь, я захотів кандидатську в 2012 році. Це місцеве самоврядування при президенту, ну, академія управління при президентові, але за фагом це, ну, по направлінню це місцеве самоврядування. Тому в мене там три освіти. І плюс, як то кажуть, освіта це життя, знаєте, як то кажуть. Ну, це саме головне. Опит, да, опит його не купиш і не проп'єш. Да, досвід – це така серйозна річ. Ви були в 2010 році, стали депутатом Донецької міської ради. Скажіть, будь ласка, якими питаннями ви опікувалися? Тими саме комунальними? Да, направлення в мене було комунальні питання, дорожні питання, всі. Тобто все, що стосувалося зовнішнього вигляду і всього того, що під асфальтом і під землею. Тобто все це було в моєму напрямку. Але я ж був секретарем бюджетної комісії, ще плюс бюджетне питання, яке там займалося. Є ваші колеги, які лишилися на тому боці? Знаєте, там багато залишилось людей. А ми от за ті 5 хвилин, які ми з вами встигли поговорити до ефіру, я вам сказав, що якщо б ви хоча б там місяць-два попали туди, то у вас, можливо, думка так само помінялась би, як і в тих людей, які там залишились. Знаєте, пропаганда не настільки була жорсткою і такою цілеспрямованою, що деякі люди, вони навіть не розуміли, що сталося, що происходить. Знаєте? Ну, ви розумієте, сам факт того, що ви звідти поїхали, це вже ваш світоглядний вибір. Тобто ви чомусь, ну, вони не поїхали, ви поїхали. Тобто в даному випадку у вас було, ну, мабуть, не виникало взагалі питань лишатися чи їхати, так зрозуміло. Звичайно. Я дивився, що там происходило і, ну, до речі, за ці 6 років, поки йде війна, я жодного разу там не був, тому що... Тобто все майно лишилось там? Все залишилось там. Будинок, який я побудував там перед самою війною, підприємство, яке там, ну і так далі. Хтось за ним зараз наглядає там чи... Ну там залишилось, в мене там мати залишилась. Свою маму я не бачив вже 6 років, знаєте. Це дуже прикро і... Я навіть і зараз я не можу туди поїхати. А якийсь є зв'язок, типу там інтернет, щось таке? Ви знаєте, ну... Чи там це немає? От я, направду, не знаю, яка там комунікація. Там є, ну, звичайно, там є знайомі люди, які там допомагають і так далі. В мене там був брат, тому що я в лютому, якраз я був тут, в мене в лютому у брата був інсульт, і він помер там через тиждень, він помер, і я навіть не зміг з'їздити на похорон до брата. Ну, мені просто не можна туди було їхати, і все. Ну, я розумію. На жаль, ситуація така, яка вона є, і Україна ще довго буде гоїти ті рани. І особливо прикро ті люди, які от получилися розірвані сім'ї, причому найближчі
Сприйміть моє співчуття, абсолютно щире. Це трагедія, але, на жаль, нам доводиться рахуватися з нашим сусідом, який спить і бачить повністю всю Україну під своєю палкою опікою побачити. Будемо опиратися і будемо робити все можливе для того, щоб Україна все-таки довела, що вона є незалежна, самостійна і абсолютно самодостатня. А як у вас справи в Києві були? Ви приїхали до Києва з сім'єю, фактично далі бізнес, як це все розвивалося? Як ви прийшли до нас на Волинь? За ті 6 років я чим тільки не займався. Скажу спочатку, підприємство, яке я відкрив в Києві, воно було відкрито ще до початку війни. Або наприкінці 13, або на початку 14, але якраз як тільки все це починалося, відкрив підприємство, займалося там торгівлею, багатьма напрямками, в тому числі намагалась зайнятися цими питаннями, тому що напрацювань було дуже багато, і їх і зараз багато, і я, якщо там якісь комунальники мене почують, я хотів би сказати, що напрацювань по водоканалах, по теплових мережах, по комунальних якихось там напрацюваннях по ЖКГ, їх дуже багато. Є запатентовані речі, які там були запатентовані ще там до 10-го, до 8-го року. Наприклад, ми поставили в місті Донецьку, є така штукенція, я не знаю, як її назвати. То хай буде, глядачі ж не є професіоналами. Це така штукенція, яка дозволяє економити газ, знижує викиди СО2 в повітря, і вона зменшує тепловий ефект. З 2008 по 2010 рік, коли в 2008 ми поставили перший це називається утилізатор тепла уходящих газів, з 8 по 10 рік теплові мережі Донецьк, це одне підприємство, вони по Кіотському протоколу, якщо ви знаєте, що це таке, зараз він не працює на Україні, але до 15-го року, я знаю, він працював. І от за 2 роки підприємство отримувало... Дякуючи Юлії Володимирівні свого часу, вона купувала за кіотські гроші медичні автомобілі. І от підприємство за 2 роки отримало 440 тисяч євро компенсації завдяки цим коштам на напрацюванням. І стосовно там водоканалів, якщо цікаво, в нас зараз трохи інша тема. Ви знаєте, все рівно це цікаво по причині ті, що, знаєте, я багатьох людей запрошував до себе в студію і ставив всім одне питання. На жаль, не було представника. Зараз є чудова нагода, є представник, тому що ми якось обговорювали ніби за кадром. Кажу, добре це чи погано, що приїжджають нові люди, чиновники, і намагаються здійснювати менеджмент. І тут всі починали казати. Одні кажуть, та ні, це дуже погано, тому що це, мовляв, бачите, до чого приводить? От така корупція, от є приклад. Приклад ми вже сьогодні згадували, на жаль, негативний. Я з іншого боку тоді брав на себе відповідальність. Гаразд, коли в нас є в студії отака ситуація, треба, щоб хтось захищав з другого боку інший бік, якого зараз нема. Зараз він є. Я тоді кажу, приходять нові люди зі своїм досвідом. Що тут поганого? Взагалі, буває все дуже по-різному. І, зрештою, кожну людину оцінюють уже по її справах, а не по тому, що про неї там хто наговорив. Тобто, і через що я вдячний, що ви прийшли, не побоялися. І сьогодні якраз у нас є така нагода поговорити. Волиняни зрозуміли, що у нас є нова людина в виконавчій владі, яка має певний досвід. Він може бути навіть дуже цінний і цікавий, якраз в частині водогосподарства, водокористування, комунальне. Не тільки в воду. Але те, що ви навіть згадали, по тому, що є закордонний досвід, він, як це кажуть, за плечима не носиш. Тобто, якщо буде нагода десь його з кимось поділитися, то ви ці напрацювання можете своїм колегам дати, тому що вас там по поверхах навіть не дуже, не до речі, на якому ви поверсі однісли? На сьомому. Сьомий поверх, 711 кабінет, велкам, заходьте. Бачите, зараз карантин, але
менше з тим. Наступне запитання, і воно вже буде ближче до, скажімо, нашої теми основної розмови, тобто дороги. Волинські дороги, автошляхи. Ваше державне підприємство, воно займається ремонтом, обслуговуванням, я так розумію, автошляхів місцевого значення. Так? І от яка стратегія у вас, як керівника нового підприємства, яка стратегія є ведення отаких ремонтних робіт? Адже насправді в нас є в області такі дороги, що можна зловити не тільки яму, але й згубити підвіску. Тобто ви це прекрасно розумієте вже. На жаль, є. Давайте спочатку я розповім вам про саме підприємство. Да? Ми, прекрасно, давайте. Приймається. Розпочали з того, як воно було створене, не, там, завдяки якому розпорядженню і так далі. Я вам скажу так, що створення державного підприємства біля ОДА, чи при ОДА, можна і так сказати, це практика вже, ми вже 14-та область, які створили такі державні підприємства. Тобто 13 областей до нас вже цей шлях пройшли і дуже, дуже непогано працюють. І, знаєте, ці всі місцеві дороги, ними ніхто ніколи не... Ну, довго ними не опікувалися, да, це правда. Ніхто не опікувався, вони нікому не були потрібні і так далі. От ця зараз стратегія, да, якою там займається уряд, я думаю, що потроху у всіх областях будуть створені такі державні підприємства. Вони чи в тій, чи в іншій мірі є, звичайно, в кожній області, да, але десь воно, можливо, називається трохи по-іншому, може це якийсь департамент, може. От в 14-тих зараз областях вже державне підприємство, яке займається суто місцевими дорогами і все, що з ними пов'язано. До речі, якщо порівнювати, я знову все-таки повернусь до Сходу, да, якщо порівнювати дороги, ну, звичайно, я можу порівнювати тільки дороги, які я пам'ятаю там до війни, да? Якщо порівнювати дороги місцеві на Сході, не тільки в Донецькій, там в Луганській, там це і Запорізька область, і яка ще там, Дніпропетровська, це там завжди трохи по-іншому було. І в Харківській, до речі, теж там з дорогами було завжди. Але що стосується Донецької області, там завжди були нормальні дороги і завжди можна було нормально приїхати і, ну, і так далі, і подібне. І коли я от попав на Волинь, я об'їхав вже всі райони, я був на всіх дорогах, я дивився всі дороги. Знаєте, деякі дороги, ну, не можна навіть дорогами назвати, тому що це, ну, дійсно напрямки такі, знаєте, як в анекдоті. Ой, знаю, знаю, да, проїхав свого часу також всю область. По різних дорогах, да, тому через що став, це болюче місце. Ви знаєте, якщо брати те, що Волинська область, ну, вся Волинь, вона це прикордонна область, да, і перше, що наші закордонні там або мандрівники, або так, ну, якісь там люди, які сюди приїздять по тих чи інших питаннях, це те, що з чим люди там зіткаються, це наші дороги, да? І те, що зараз Кабмін і сам там президент Зеленський, вони, ну, ви вже чули, да, що президент Зеленський хоче війти в історію як людина, яка зробила всі дороги на Україні. Ну, давайте йому в цьому допоможемо, тому що від цього ми всі тільки виграємо і це буде тільки ви знаєте, плюс всім. Можна заперечити. Ми з вами спілкуємося, надзвичайно. Я вам скажу відверто, я за те, щоб президент Зеленський зробив всі дороги в Україні. Але це гасло мені нагадує особисто кожній радянській людині по квартирі, яка була виголошена ще Михайлом Горбачовим. І в результаті кожна радянська людина квартири не отримала. Тому все те, що всі дороги, це означає ніщо. Це моя суб'єктивна думка. Але я вас все-таки хочу вернути до стратегії. Давай. Тобто от в нас є, ви побачили, в якому стані дороги місцевого значення. Так. Тобто жахливий стан.
Скажіть, будь ласка, от ваша стратегія, як, ну, от, яка буде, ну, послідовність ремонту доріг? Яка, ну, давайте почнемо з того, як ви обираєте ті дороги, які потребують нагального ремонту? Угу. Дивіться, в 2018 році на Волині був прийнятий план з ремонту, план розвитку доріг, ремонту доріг місцевого значення, який був затверджений і обласною радою, і, ну, звичайно, держадміністрацією, в якому є перелік доріг всіх, і там, починаючи з 18-го року, 18, 19 до 22-го року. От ми зараз по цьому плану. Тобто план вже є затверджений? План є, і мало того, він є з 18-го року. Так. От ми зараз йдемо по цьому плану, і в нас є такі напрацювання минулих років, да? В нас є проєкти з минулих років, і ми зараз йдемо по цих проєктах. Тобто ми в цьому році виконуємо те, що було в минулому році заплановано, да, і прийняті там. Пане Ігоре, а от ви прийшли, коли формували команду, багато людей ви привезли з собою, чи, можливо, це були місцеві фахівці? Вони мають, скажімо, освіту дорожника, тому що насправді дуже важливо це профільність. Якщо ми говоримо про керівника, дуже часто керівник, він, маючи, там, наприклад, юридичний, він адміністратор. Да. А от ті люди, які беруться вже предметно за виконання поставлених завдань, вони мають мати профільну освіту. То ви брали місцевих наших чи привозили з собою? Дивіться. Запрошували, скажімо так, запрошували. Так, я запрошував. Не привозили, а запрошував. Коли створилось підприємство, ми вже сказали, що там 7 лютого підприємство з'явилося розпорядження це. Але ж підприємство саме почало працювати тільки 2 березня. Я підписав контракт тільки 2 березня. А саме підприємство почало працювати тільки з 28 березня. З 28 березня. Це було все пов'язано з тим, що, ну, разом з утворенням державного підприємства була реорганізація в самій адміністрації, і департамент, який раніше займався дорогами, його реорганізували, і цей департамент, він як наглядний орган над нами, який наглядає. Він пройшов через реорганізацію, да, перепрошую, чи через ліквідацію? Ні, це реорганізація. Реорганізація. І тому, що стосується людей, всі люди, які працювали на цьому департаменті, всі люди, ми жодної людини не звільнили. То вони перейшли далі працювати? Вони перейшли до цього державного підприємства. А що стосується людей, яких я запросив чи там взяв з собою, да, є одна людина теж із Донецька, але ж з цією людиною я познайомився вже тут. Хоча ми разом в одному місці там і працювали, і ми друг друга не знали. Ну, є якісь там. А хто це? Чим він займається, які повноваження? Це мій заступник Тарас Євгенович Паляничко, який займається питаннями фінансовими. Ну і так далі. Це перший заступник, який займається суто фінансовими. Тобто тендера це через нього. Ну, до речі, він голова тендерного комітету. Зрозуміло. Гаразд. Підприємство, воно взагалі є отримувачем бюджетних коштів, так? І ці кошти спрямовуються на реконструкцію доріг, як ми вже проговорили, за певним планом. План затверджений у 2018 році Волинською обласною радою. Всі зрозуміли, як будуть реконструюватися ці дороги. Скажіть, будь ласка, от на цей рік яка сума, можете пригадати, виділяється на ремонт? Ну, хоча приблизно, я не кажу там до гривні, да, але... Знаєте, мені не треба нічого пригадувати, тому що ці цифри, вони тут є... Да, вони, я так обережно сказав, вони, тому що казав, що не хотів ставити вас незручне положення. Тут. І, до речі, в мене є з собою от, шпаргалка така. Супер. От, ну, що стосується доріг, ви знаєте, що, або не знаєте, на Волині місцевих доріг 4,5, ну, майже 4,5, 4399 кілометрів. 399,6, якщо бути точним. Це місцевих доріг. А доріг державного рівня тільки 1500. Тому місцевих доріг в 3 рази більше, ніж
Це природно. Це. Але зараз фінансування по державних дорогах, воно набагато більше, ніж фінансування по місцевих дорогах. І от на цей рік загалом на всі місцеві дороги 738 мільйонів. 738 гривень, так. Із них там 117 мільйонів на комунальні дороги. Це дороги, які будуть ремонтувати ОТГ, селищні ради, там державні. Тобто ви до цього відношення не маєте, я так розумію. Ну, як не маємо? Ну, тобто проводяться тендера, але... Тендера проводять, да. Звичайно, ОТГ, да, да. І, там, селищні ради і там, адміністрацію, можливо. Uh-huh. Ну, і, там. От. Але ж технічний нагляд за цими роботами будемо виконувати ми, тому що в нас є технічні спеціалісти, які, яких треба там задіювати. Ну, до речі, я вам скажу, що наше підприємство, воно є госпрозрахунковим. Ми не отримуємо з бюджету ніяких коштів. І ці кошти, які ми отримуємо з бюджету, це ми являємося розпорядником коштів. Не отримувачем, а розпорядником. То ви ще маєте собі на себе заробити? Нижчого рівня, так. Да. І ці кошти, якими ми розпоряджаємось, да, це кошти, які в нас тільки, знаєте, проходять по рахунках і далі йдуть. Ви їх спрямовуєте за на підрядників там, і так далі. А на заробітну плату і на все інше ми маємо заробляти самі. І тому що вдалося за такий короткий? Я розумію, що це дуже буквально кілька місяців. Що вдалося вже зробити? Ви правильно сказали, буквально кілька місяців, але за цей час ми провели вже зробили там більше 10 проєктів, які ми запустили зараз вже в роботу. І ми провели на сьогодні, станом на сьогодні, ми провели 45 тендерів. Ну, це дуже це багато. Достойно. Знаєте, тендерний відділ і люди, які працюють, ну, до речі, підібралася така команда дуже працьовита, і це, взагалі це місцеві всі люди працюють, знаєте, і до 7-ї, і до 8-ї вечора, якщо треба. Mm-hmm. Да, і той, хто розбирається в цих тендерних там нюансах. Та дорожники нас дивляться, певно, тому що ми анонсували. Я думаю, що так. І от за там два з копійками місяця провести 45 тендерів, це немало. А що вдалося вже виконати і оплатити? Ну, на жаль, тендерне законодавство, воно таке не дуже скоре. Да? І, ну так, там часи розтягнуті процедури, я погоджуюсь. По часу це не так же швидко все. Але ми вже заключали. Зараз на цей час ми заключили вже там порядка, я вам скажу зараз, порядка 15 договорів, і ми по цих договорах тільки починаємо робити. Ну, деякі роботи дрібні, з поточного ремонту, з експлуатації ми проводимо. Але це такі непомітні роботи, це латання якихось там ямочний ремонт, невеликий такий, підрізання кущів. Тобто таке, що ну, загалом майже не видно. Тобто таких великих там метрів або навіть кілометрів ми поки що не зробили. Ці тендера у нас тільки на підході, от зараз вони повинні починатися. Ви знаєте, свого часу і наші програми, вони були спрямовані на те, щоб контролювати державні закупівлі. І система ProZorro, яка була запроваджена, скільки там, 4 роки тому, вона фактично стала таким лакмусовим папірцем багатьох процесів. Водночас у нас багато державних підприємств, установ, організацій, які фактично вимушені там на допорогах, після порогах йти в ProZorro, вони познаходили низку схем, за якими можна обходити дуже гарну систему ProZorro. ProZorro просто є, стає, на жаль, прикриттям окремих там змов і так далі. Там правоохоронні органи і антимонопольний комітет так само намагаються десь вникнути в суть питання. Але
це вникання є доволі точковим і не завжди ефективним. От я до чого так підвожу здаля, так? Тобто, де-факто, що не тендер, це завжди от, є зловживання, є домовленості наперед з кимось, і за допомогою певних цікавих процедур виписування тендерних умов одна організація може отримувати ці тендера і постійно їх отримує, а інша організація б'ється, нема. Ми спілкувалися часто з приватними підприємцями, невеликими фірмами, які там бралися тільки за цей бізнес дорожній. І доводилося чути навіть і такі речі. Ну, це не стосується вашої безпосередньої роботи, але я просто такий от малюю бекграунд, який тут був до цього. І часто доводилося говорити, та от ці тендера забирає оцей, ці тендера забирає отой, а нам, каже, вже немає нічого робити, бо, каже, або виписані умови, дуже цікаво під певного виконавця, або просто нас відсічуть по якихось формальних ознаках, і все рівно та людина отримає той тендер. Тобто не людина, а підприємство, організація і так далі. Тобто, до чого я це веду? Чи є у вас якийсь досвід, скажімо, боротьби з такими явищами, коли ви все-таки як державна структура повинні забезпечити максимальне, ну, і демократичне проведення таких тендерних процедур? І мало того, можливо, є люди, які відстежують недобросовісних, скажімо, таких виконавців, які часто ведуть себе дуже по-різному, в прозоро, так? Наприклад, йдуть два однакових виконавці, значить, більше ніхто там не подається, тендерні умови виписані так, що тільки можуть дві фірми взяти участь. В результаті то одна фірма виграє, то друга, то одна, то друга, то одна, то друга. І так це триває роками. Чи є у вас в штаті люди, які такі речі відстежують, і чи ставите собі за мету максимально зробити прозорим сам процес таких тендерних процедур, неформально прозорих, я ще раз підкреслю, а от насправді прозорих, щоб всі могли взяти участь, і це виглядало абсолютно, ну, демократично. Що стосується цієї програми «Прозоро» і закупівель, які відбуваються, починаючи з 2015 року, да, наскільки я пам'ятаю. Так, десь там воно починалося, так, спочатку в тестовому режимі, а потім… В 2015 році, да. Спочатку це було все в паперовому вигляді, а потім з'явився там пан Нефедов, да, який дійшов до цього і запропонував цей майданчик, да, для закупівель. Я вам скажу так, що на моєму досвіді якось відрегулювати таким чином, щоб не змогла зайти там жодна компанія. Що значить не змогла? Хай вони заходять всі, але просто щоб були рівні умови. Але ж знаєте, замовник, коли оголошує цей тендер, да, він повинен враховувати всі складові, які стосуються не тільки там прозорості, там ще щось. Да? Для замовника головне що? Щоб гроші, які дала держава, щоб вони були витрачені в строки, щоб вони не були повернуті назад в державу, тому що, ну, якщо я не помиляюсь, в минулому році по дорогах повернулося, ні, не по дорогах, а по будівництву. По дорогах там нічого не повернулося, а по будівництву повернулося в ДФРР, ви знаєте, є такий… Державний фонд регіонального розвитку. Повернулося 44 мільйони. І я думаю, що вони були не освоєні. Я думаю, що для Волині це, ну, дуже велика сума, коли гроші, які дає держава, вони повертаються назад, і те, що могло… Я перепрошую, а ви знаєте, чому так сталося? Те, що могло побудуватися, чому? Ну, в мене є там певна інформація, чому так сталося. Ну, озвучте. Тому що, ну, наскільки мені відомо, бюджет минулого року був прийнятий, там, здається, в травні, да? Щось таке, пізно його приймали. Ну, в цьому році, до речі, теж погано нас лякали тим, що ми отримуємо бюджет там в травні або навіть пізніше, але все, наскільки я так розумію, змогли домовитись, і бюджет був прийнятий. Але ж він все одно був прийнятим останнім. Ця область прийняла бюджет останньою із всіх областей України. От, теж, знаєте, відлічились. Відзначились. Да. От.
для того, щоб все було освоєно. Тобто не встигли, ви вважаєте, просто через те, що пізно бюджет прийняли, не встигли освоїти кошти? Ну, основна такий лейтмотив. І це, я думаю, що основна причина, чому не змогли ці кошти освоїти, одна із основних. Ну, я думаю, були там ще й політичні якісь моменти. Якісь моменти були однозначно, без цього Волинь така дуже цікава в цьому плані. Дуже цікаво тут в плані по-політичному. Це, знаєте, я аж адреналін. Розквіт демократії. Адреналін від цього отримує. Що стосується замовника там і Прозоро, ми давайте все-таки повернемось від політичних моментів до наших прозорих моментів. Да? Прозорих, да. Головне для розпорядника коштів, замовника, щоб і гроші були освоєні, да, і зроблена та ділянка, чи та частина ділянки, на яку ці гроші плануються. Да? При цьому замовник повинен дотримуватись, ну, звичайно, там, демократичних цих всіх правил, але ж прописувати, знаєте, якщо треба зробити там, ну, наприклад, 10 кілометрів якоїсь дороги, да, особливо якщо це капітальний ремонт, да, якщо відпустити ситуацію і робити підсіг, да, щоб міг зайти там, чи, там приватний підприємець чи велика компанія, знаєте, не треба зрівнювати компанії, які там роками напрацьовували якийсь там досвід, да, і компанія, яка тільки там вчора стала займатися цією роботою. Юрособою, так. Да, тільки вчора створилась, да, і сьогодні вона виграває тендера. Це теж неправильно. До речі, я знаю такий приклад в Києві, там десь в році 16-17 об'їзну дорогу, яку зараз, до речі, зробили, вона дуже, дуже класна дорога. А от виграла компанія, якій було там щось без году неділя, їй там півроку чи що. А програла, ви знаєте, хто її? Онур. Компанія, яка будувала цю трасу Львів. Ну, так, про Онур вже багато писалося. В тому числі, чому це вони так гарно виграють ці тендери. Ну, це потужна компанія, знаєте. І, ну, до речі, це монополія? До речі, ні. Це зараз, ну, коли зараз, розігрують? Зараз коли розігрують? Ніякої монополії. Зараз в Україні достатньо великих компаній, які можуть з Онуром тим... Я не буду там зараз рекламувати, але ж я знаю, що є компанії, які можуть нормально працювати і там класти асфальт, робити ці дороги, ну і так далі. До речі, я перепрошую, хотів вернутися. Ну, зробила ця компанія, яка була зареєстрована напередодні десь тендеру того, так, вона виграла цей тендер, вона зробила об'їзну. В якому стані зараз ця дорога, наскільки... Ні. Ну, наскільки мені відомо, в таких тендерах виграє якась компанія. Ну, це не на цей приклад, а давайте. Ну, відсторонний. Відсторонний приклад, да. Компанія виграє, от, а потім в неї на підряді з'являється той же Анур або якась така велика компанія. Ну, тоді це вже прокладка компанії. Ну, це так і називається, так. Да. От для того, щоб не було цих прокладок, і створюються ці умови, які прописуються для потужних компаній, знаєте, це треба регулювати таким чином, щоб, ну, якісь дрібні роботи, да, можна, щоб робила якась дрібна компанія, да? А ну, тобто янковий ремонт можуть, да, робити звичайні, ну, але ж це компанії, теж да, треба робити, і досвід треба мати, і техніку треба мати, і людей, ну, і так далі, тому подібне. Але якщо це якийсь великий об'єкт, да, ну, не може одна людина побудувати дім, да? Ну, звичайно. Ну, якщо зробити там на прикладі якогось будинка, один там підприємець, да, якийсь в одноособному, і компанія, яка там на протязі там 10-20 років будує ці будинки, да, ну, вони не можуть конкурувати як то по своєму потенціалу, я розумію. На рівні, да, тому що, ну, тут підприємець, а тут велика компанія. Так і в будівництві доріг. Для кожного напрямку є там свої компанії, які працюють. І тому, коли прописують цю документацію, тендеристи чи тендерний комітет, який це прописує, вони ісходять із того, що треба
по цьому напрямку, що треба, яка техніка потрібна, скільки людей потрібно. Ну і все це виписується. Ну і звичайно, якщо там вимоги такі, що якийсь дрібний чи дрібна компанія не може сюди зайти, і потім вони кажуть про те, що дискримінація, ну і так далі, тому подібне. Тому треба до кожного тендеру підходити, знаєте, не можна все рівняти по якійсь там одній планці. І треба підходити від задач, які стоять по цьому об'єкту. Раз, тому, тоді що... давайте ближче до нашої теми, до Волині. Ага. На Волині, от ви сказали, 15 тендерів вже пройшло. Які фірми виграли? Можете сказати? Ну, я вам скажу так, зараз... Онура це... там точно нема. Онура там точно нема, так. Ну, до речі, Онур досить велика компанія, і я думаю, що ми не дуже їм цікаві в плані тому, що... Об'єми на ті. Вони заходять на державні дороги, там, на великі. Ну, і, до речі, ця дорога Львів-Київ, Київ, яку там побудували в 2012 році перед Євро-2012, обслуговує Онур. І ми всі по цій дорозі їздимо, і доволі таке, я не знаю, де в нас краща дорога, як, по якій можна проїхати так, щоб... І це на протязі з 12 по 20, 8 років, да, і все нормально. І тому, знаєте, якщо... У нас є інша дорога, у нас є Львів-Луцьк дорога, і теж непогана, що до сих пір, яку робив не Онур, і обслуговує, наскільки я розумію, теж не Онур. Теж не Онур, так. Да. Є компанія така, яка знаходиться в Львівській області, теж без... Давайте ми не будемо називати компанію, тому... Ну чому? Буде реклама. Реклама? Реклама якась. Добре, гаразд. Без назв. Що стосується цих тендерів, які провели, заключаємо зараз, або заключили, заключаємо договори, це тільки луцькі компанії, тобто волинські, так. Жодної компанії там не приймали участь, київські компанії, це славнозвісна Данка, Данко, яка зараз ну, по всіх каналах і на слуху. На слуху, вона теж приймала участь, але вона не отримала ще жодного тендеру, але, ну, я знаю, це теж доволі там потужна компанія. Ну, там, ми домовились нічого не казати. Але дивіться, я перепрошую, я зрозумів, що до компанії, але для чого я вас просив оці компанії назвати, які будуть вже, ну, от вони, я не бачу тут нічого страшного, тобто ви, тендер компанія виграла, договори заключені, тобто, ну, чого не озвучити, все рівно будуть знати. А мало того, у нас були, от, ще до, ну, мабуть, кілька років тому, та постійно десь час від часу виникають отакі питання. Тобто прийомка автошляху. І в результаті сама громада сказала, Волинь, вона дуже специфічна і цікава. Да, у нас 100% специфічна і цікава. В тій частині, що громада приходить, ковернула пальчиком асфальт, сказала, о, погано зроблено, відфотографували, послали. Це і тут починаються всі рухи. Це компанія починає здирати, перестеляти. Mm-hmm. Тобто, ну, оці всі речі, вони є. І чого я вас попросив? Бо всім цікаво знати героїв в лице. Тобто почути, що от вони виграли оцю ділянку, гаразд, от будемо знати, кого контролювати. Тобто громадськості буде цікаво знати, от де зараз, по яких напрямках будуть працювати. Зараз ми можемо говорити тільки про дрібний ремонт і, ну, хоча б і це. Експлуатацію. А так? Пам'ятаєте ті кадри, що засипали ямки десь там, не пам'ятаю, в Центральній Україні десь землею десь там присипали? Ну, ремонт такий робили. Ну, у нас такого навряд чи є, але все рівно людям цікаво. Тому ямковий ремонт, він самий цікавий. Багато казали в попередні часи ще казали, що ямковий ремонт саме прибутковий. Да. Навіть таке було. Можливо, таке було. Я не можу сказати за ті часи. Що стосується там дрібних компаній або дрібних тендерів, які зараз провели, це тендера по експлуатації по районах і по дрібному ремонту. Це такі компанії, це всі волинські компанії. Це, ну, наприклад, Аміла, яка знаємо таку компанію. Декілька тендерів, мені здається. Ну, я можу там помилятися в ну, там, це не суть важливо, в районах загалом, да. Це Турійський район далі. ШБУ 63, Ространс, Шляхбуд. Які ще? ДПМК. Є така компанія. Які ще? Ну, 6, да, компаній вже.
Ну, якщо я когось не назвав, я прошу вибачення. Ну, нічого страшного, це в процесі, це ми розуміємо. Можливо, так. Добре. Зараз процес, і ці компанії ще приймають участь. І не хотів нікого не хаяти, не рекламувати, але... Ну, ще нема за що. Все-таки, ще хай почнуть працювати тоді вже. Тим більше, тоді вже будете контролювати, висувати свої далі претензії. І що стосується там приймання робіт, хочу сказати, що є такий гарантійний термін, да, який досі, я не знаю чому, але ж він чомусь не застосовувався ніколи. От по капітальному ремонту це 10 років, по середньому поточному там 5 років. Ну, по ямкому, звичайно, там немає ніякого гарантійного ремонту. Ми будемо вимагати від наших підрядників так, щоб це було з гарантією. Це прописано в договорах зараз. Ці договори я власноручно я їх передивлявся, і юристи, які працювали над цими договорами, вони їх так зробили трохи жорсткішими, щоб. Знаєте, щоб була відповідальність підрядника. Так, да, ну, звичайно, щоб була відповідальність, і можна було якось домовлятися з підрядниками про те, щоб ну, цей асфальт стояв стільки, скільки він повинен стояти. Ну, це природно, це правильно. А скажіть, будь ласка, щоб закрити вже тему з тендерами, є якісь проблемні моменти, на вашу думку, з тендерами у нас в провадженні? Проблемні моменти? Ну, звичайно, це... такі ну, типові. Це не проблемні моменти. Ну, вважаючи на те, що в нас зараз такі стислі терміни, треба швидко це все зробити і так далі. Є компанії, які, ну, наприклад, не підготувавши там документи так, як треба, їх там відхиляють, ну, і написано чому, тому що не вистачає там документів, або досвіду, або там техніки якось, ну, різні причини, так. Да, і компанії подають там в антимонопольні скарги. Комітет скарги, да. І ці скарги, ну, скільки от скарг було, вони поки що жодна скарга не спрацювала, але ж це затримує сам процес, і ми відкочуємось по виконанню робіт по цьому об'єкту там на деякий на певний час, і це, знаєте, так трохи збиває з ритму, коли набираєш цей ритм і починаються ці. Ну, але ж це демократія, знаєте, і це такі треба як належне сприймати особливості такого цього прозору і так далі. Ну, це законодавство, від нього не вправо, не вліво, не можна нікуди відступати, тому ми йдемо так, як має бути. Будете приймати дороги, у нас в попередні роки от були якраз скарги дуже часто, що не ставлять після прийняття пломби в ті місця, там, де вимірюють товщину бітуму цього, да. Вони там не лишаються, керни, так. І так вони пробивають, там потім ями вибиваються і так далі. Ну, це часто це а хто має пломби ці ставити? А та компанія, яка обслуговує, да, вона повинна це робити. Ну, до речі, для прийняття робіт поки що немає в нас середнього та капітального ремонту. Ми зараз ведемо перемови з компанією, з якою ми хочемо заключити договір на лабораторні ці дослідження, да, які нам потрібні по всій Волині. Ми хочемо взяти мобільну лабораторію, яка б могла виїжджати на місця прийомки там цих об'єктів, і на місці, щоб це було мобільно, швидко. Ну, і, звичайно, якісно, щоб це було. І це буде один із напрямків нашого заробітку, як компанії, як підприємства, яке повинно слідкувати за якістю, ну, і так далі. А чи є, це, мабуть, там і буде прилади, які можуть міряти щільність ґрунту, та? Да, тому що дуже багато в нас як робили, візьмуть, зроблять гарно, а потім, ні, ну не тобто, катками, все чудово, воно, але щільність, наприклад, я чого так от запитую, в мене був досвід, я спостерігав за роботою за кордоном дорожників, і фактично у них були прилади, на що я звернув увагу, що вони
відповідно міряли щільність ґрунту перед тим шаром, там вже 4 шари кладуть. Звичайно, да. Відповідно, вони міряли сам ґрунт. Так, подушка, да. Да, яку робили. Так, і вони як бачили, ага, тут щось не так, знімаємо шар, штрамбуємо саму землю, а тоді вже знову ті шари. А в нас виходить, як дуже часто дороги летять по причині саме тій, що не до кінця зрозуміла основа, на яку кладеться фактично ці подушки і ці шари. І в результаті в нас дороги недовго стоять. А ще якщо врахувати зими, трошки вмятина і перевантаження, зрештою, на вісь тих самих вантажівок, які їздять явно з перевищенням дозволених показників. Ми отримуємо колії на гарних автошляхах, і через якийсь рік, півтора, вони розлітаються. Це для автомобілістів просто катастрофа. Скажіть, будь ласка, чи буде у вас от якось в планах з трансінспекцією робота в такому по напрямку контролю? І чи наведеться коли-небудь, ну скажімо, порядок з тими виїздами з полів? Абсолютно, або значить, вантажівки, які возять там буряк на Волині, у нас така область, яка профілюється по цьому. Виноситься відповідно земля, там або мороз, або просто сам. Причому їхати там неможливо. Да. Не тільки це аварійність підвищена раз. А по-друге, наприклад, коли накатиш такий виходить з землі, машина підскакує, а якщо вона 40 тонн, цей підскак іде відповідно на саме просідання, і ми отримуємо той самий ефект. І в нас багато, я бачу, спостерігав, коли в Києві з будівництва виїздить така габаритна техніка, то вона миє свої, обмивають колеса. Да, в нас тут близько цього немає, і взагалі таке враження, що якось це взагалі людям невідомо. Чи є у вас в планах щось от трошки тут змінити? Звичайно. Я розумію, що це не зовсім, можливо, ваше повноваження, але ви дуже близько до того, що ви будуєте дороги, хочете, щоб вони нормально експлуатували. В тому числі і наші повноваження, тому що це дороги, за які відповідає державне підприємство. І якщо руйнуються ці дороги, то це наша відповідальність і наша головна біль. Да? Ну, звичайно, якщо... що стосується цих великовантажних автомобілів, які виїздять там з такими колесами, з комками грязі і так далі. Ну, це в першу чергу питання до водіїв цих автомобілів і до власників цих автомобілів, які, на жаль, знаєте, в нас, на жаль, такий менталітет. От я все це те, що моє, те моє, а те, що там загальне або державне, це колгоспне, да? Це не моє, і мене це зовсім не стосується. Але коли людина їде там, вже злізла з цього самосвала, сіла в свою машину і їде вже своєю машиною, ну вона звичайно лається і говорить: а чому такі дороги погані? Да? Ну це в першу чергу питання до менталітету наших людей. А ви знаєте, це все виховується. Це все виховується контролем, відповідним покаранням. І штрафом. І тоді виховується. Але ж коли контролю немає, відповідно, або він є, але він формальний. Я, от, наприклад, не знаю, чи когось взагалі на Волині штрафують за такі виїзди з тим самими брудними колесами на автошляхи. Я сумніваюся. Я сумніваюся теж. Але це по великому рахунку якось треба налагоджувати, адже це одна із причин, чому нам так часто доводиться ремонтувати наші дороги і чому вони в такому жахливому стані. Да. Ну, на жаль, так і є. А ці машини там вони руйнують дорожнє полотно. І що стосується там трансбезпеки і так далі. Ну, наскільки мені відомо, трансбезпека – це окрема організація, яка займається, наскільки я знаю, займається там цими питаннями перегрузу і так далі. Ну, там ми область закуповувала вагові комплекси для того, щоб це контролювати. Але водії ті ж самі, вони хитрі, вони знають, як об'їхати. Як об'їхати державну дорогу, на якій стоять. Вони знають, що там є комплекси, вони туди не їдуть. І як можна об'їхати по місцевих дорогах. Абсолютно, не розбиваючи ті місцеві дороги. Таким чином розбиваючи. А скільки на Волині скандалів є з місцевими підприємцями, які мають підприємства, організації, і по цих дорогах місцевого значення фактично знищують навіть те, що будувало ще в часи Радянського Союзу. І там хоч такий, який був пристойний асфальтове покриття, а воно руйнується, і таких скарг є мало не в кожному другому районі.
Тобто все це є, як тільки з'являється підприємець з великогабаритним транспортом, в нього він задіюється в виробничому циклі, так і вже дороги немає, всі жаліються, ті підприємці стають народними депутатами, їм потім пишуть великі петиції громадяни, там члени територіальних громад, але віз і нині там. Тобто всі депутати кажуть, ми вам поставимо майданчик дитячий, ми вам ще ж дороги чіпляти не будемо, тому що це дуже дорого. Це дуже дорого, і в нас немає грошей. Ну, але каже, тут же ж і вашого підприємства машини їздять, мовляв. Ну, їздять, то вони, каже, по всіх дорогах, не тільки по ваших. Це громадські дороги. І от таким чином, це, знаєте, замкнене коло. І якщо от ваше підприємство бодай якось, ну, я розумію, що не зовсім ваше повноваження, але, ну, можливо, є сенс якось кооперуватися з правоохоронними органами, зробити якісь спільні наради. Я не можу давати пораду, я просто як це розмірковую в голос. Ну, чому б ні? Так. Ви знаєте, ну, розумна людина, вона завжди послухає думку будь-якої людини. І, знаєте, навчатися ніколи не пізно. Знаєте, в нас, от бачу, дописувачі написали, бачу, написали запитання до гостя. Читаю з оригіналу. Ходять чутки, що фірма знаного на Волині власника АПГ пан Курчак Сергія Мартинюка планує брати участь в реконструкції доріг. Наскільки це відповідає дійсності? Знаєте, із тих 17... За адресою, не за адресою? Із тих 17 компаній, які я знаю, що є на Волині, які займаються будівництвом доріг, там і так далі. Я не знаю жодної компанії, яка б належала Сергію Мартинюку. Да. Можливо, якась є, але, ну, в мене немає такої, ну, такої інформації, ну, тому... Що написали, то написали. Коментувати таке. Поки що не бачу. Ну, ви знаєте, час невпинно добігає кінця. І насправді, так скажу швидко. від себе, так швидко. Дуже швидко. Але не встигли обговорити навіть половини того, що я хотів обговорити. А давайте продовжимо. Задоволений. Я вас запрошую на наступний ефір, коли, можливо, вже пройдеться трошки більше тих самих тендерів. Да, тендерів, щоб було більше підґрунтя, бо у вас дійсно тільки два місяці. Да. І ми поділимося абсолютно враженнями. Там вже, можливо, десь будуть якісь питання, пов'язані з експлуатацією тих шляхів, або і по якості роботи, можливо, з'явиться. Да. Я абсолютно вже беру ваше слово на майбутнє. Мені сподобалося спілкуватися з вами і скажу, направду, наші глядачі, мабуть, теж відкривають для себе нове керівництво в адміністрації. Це нормально, це так має бути, я вважаю. І, звичайно, запрошуємо вас десь за місяць-півтора, можливо, два, знову до нас в студії. Ми поговоримо про ті самі дороги, тому що це всіх турбує. А від себе скажу, що в студії працював Юрій Крисак, і нашим гостем сьогодні був Ігор Іванович Свиридов, директор Державного підприємства Служби місцевих автомобільних доріг та будівництва у Волинській області. Будемо прощатися. Я вам поки дуже що. Дякую за те, що запросили. Дали змогу поговорити. У нас зараз, шановні телеглядачі, буде невеличка пауза, і після того у нас буде наступний гість. Thank you.